Всем привет! И сегодня мы знаем начало чудо да мир. Паш. Да. Закрывай очи. Чекай, Руслана, я ще не закрила очі. Зараз всім покажу і ще візьму, чекаю.
Вот так. Я зараз все возьму. Вот такие. Тут лучше можно забирать. Вот здесь. Мне страшно. Ворота. Дивися. Все, можно открывать. Ну, Роксолана, носа открывать. Ну, не можно так. Ти не відгадала, знаєш, тобі мені. Добре, зараз щось інакше. Але смачно. Так, це смачно. Ще. Зато я маю... Мені страшно. Ой. Тут щось смачне? Ну, я не знаю, я ніколи не пробувала. Мені страшно. Масло. Ні, маргарин. Ну ладно, воно похоже. Певне. Я не знаю, я ніколи не пробувала маргарина. Фу, як жир! Маша не пробувала. Ти майже вгадала, так що. Ну, тобі плюс, бо масло від маргарину важко. Я ніколи не пробувала. Я маргарин навіть не знаю, що тут слово. Ну, тут таке масло, таке жирне-жирне масло. Отак-то ми вже поснідали. Ну, хочеш. Після ми сиром. Хочеш. Дай мені вилку. Ей, Руслана. Ото так ти... На, їж. Лісняний сир. Бачите? Вона їсть пліснєвий сир такими кусками. Якщо хтось любить пліснєвий сир, зразу ставте пальчики вверх і пишіть в коментарі. Я думаю, вони люблять його. Мені скинуть точно. А от хто любить маргарин, теж пишіть в коментарі. Мені, якщо чесно, не дуже подобається. Пепки! Закривати носа. Ну і відкривати рота. Це думає перемішає. Показала? Не їла. Я знаю, сири, масло не дуже смачне. Ну, нормально. А яке вам ще варене було? Ай, дай мені ще вилку, мені фармезан треба. А ти все своєї не могла їсти? Ну, то що вона? Так, клади. Закривайся, я тобі зараз дам щось дешу. Яке смачне? Ну, а що ти думаєш? Це буде дуже смачне. Не вірю. Ну, принаймні для мене. Не кажи, що того хорошого. Ні. Чекай. Я покажу всім. От таке на з'їзд Німеччини. Багато чого не бачить, якщо чесно. Це одна з нових. Ну, все. Ну, давай, ти побистріш, я голодна. Так, ти думаєш, що це таке? А, це так, як тато говорив, попугай чи кот. Ні. Це пластівці. З шоколадом. А! Так що тобі мені не вгадала, так? От таке у нас виходить. Я повідала. Не знаю, чи вам сподобалося, але ставте пальчики вверх і підписуйтесь на канал Купа Забавок або
такі всі ці штучки. Він забув писати пальчик вверх, і пишити нам пальчик вверх. Приставилися манери. Хі-хі! Кому сподобалось? Тато пальчик вверх, я думаю, всім сподобалось. Коли буде 1000 лайків, я постараюся зробити таке саме ще раз, але вже з мамою і з татом. Або тільки просто ми. Па-па-па-па!